Ситуація з коронавірусом в Україні вийшла з-під контролю. Тисячі нових хворих. Пацієнтам не вистачає ліжок та апаратури. Аби допомогти медикам, у міській лікарні Кривого Рогу доправили гуманітарну допомогу. 300 комплектів для захисту. Саме у таких костюмах найменша вірогідність підхопити ковід від пацієнта. Та допомога в средствах защиты для наших медицинских сотрудников – это просто помощь, которую тяжело переоценить. Ткань, которая водоотталкивающая, и она не пропускает ни вирусы, ни бактерии. Найсучасніший захист – це перший крок до перемоги над вірусом, кажуть медики. Але для пацієнтів потрібна і якісна апаратура. У лікарні України роками не закупляли ні ШВЛ, ні навіть крапельниці. Ми відстали в цьому питанні на 30-40 років від світових держав. Ви повинні розуміти, що оказання сучасної допомоги має бути на самих сучасних медичних апаратах. Кожному з нас хочеться, щоб наші рідні лічилися в сучасних умовах, на сучасних апаратах. На найкращих апаратах в світі. Навіть більше. Місцева влада взагалі ніяк не допомагає медикам боротися на передовій із хворобою. Уся надія на центральних владців у Києві, каже кандидат на посаду міського голови Кривого Рогу Дмитро Шевчик. Опорні міські лікарні знаходяться в безвихідному стані. Больницы не дофинансируются, здания разрушаются. Мы кардинально изменим ситуацию. Впереди капитальные ремонты зданий здравоохранения нашего города, приобретение нового современного оборудования для проведения диагностики и операций, льготы, доплаты и медицинское страхование для всех наших медработников. И додає, коли переможе на выборах, повністю приведе до ладу місцеву медицину.